Пожежа забрала життя двох дітей. 1 липня близько 10-ї вечора жителі Берегомета Вижницького району помітили вогонь в одному із будинків. Люди одразу викликали рятувальників, проте на момент прибуття надзвичайників полум'я охопило майже весь дім. Сусіди попередили працівників ДСНС, що в оселі можуть бути діти. Рятувальники, одягнувши апарати захисту органів дихання, увійшли в задимлене приміщення та виявили тіла двох дітей. 2008 та 2013 років народження. Причину пожежі рятувальники встановлюють.